Добрий день. Чи знаєте ви, що суботу буде фінал Євробачення? Добрий день, так, знаю. Доброго дня, ні, перший раз чую. Добрий день, так, я анонси читала, звертала на це увагу. Ну, від вас дізнався. Чи знаєте ви, що суботу буде фінал Євробачення? Доброго дня, так, знаю. А за кого ви будете голосувати? Чи будете голосувати взагалі? Я не буду голосувати, мені просто цікавий результат. Добре. А за кого ви будете голосувати? За Вільбоя. Добре. Так як він наш земляк. Зрозуміло. Може, ви б хотіли щось побажати на Євробаченні? Ну, звичайно, успіху. Успіху і перемоги. За Вільбоя. О, добре. А може, що ви хочете щось побажати йому? Я б хотіла побажати йому перемоги. У мене нема таких пріоритетів. Я не занадто закохана в музичне життя України чи там світу. Час від часу за настроєм слухаю музику. Єдине, кого знаю, це Вільбоя, що він буде презентувати свою творчість і братиме участь у відборі. Добре, дякую. Що ви хотіли йому побажати? Ну, справа в тому, що побажати, мабуть, моє побажання мало що змінить. Я б хотіла сказати дещо про цю людину. У нього вражаюча харизма, і це головне, що дає можливість викликати бажання у людей слухати його і слідкувати за його творчістю. Він зайняв таку чудову нішу, хлопець із села, простий і простакуватий, але щирий і романтичний. Я буду голосувати за Вільбоя. Добре. Може, ви йому ще б хотіли побажати? Побажати удачі, гарного настрою, ну і далі в майбутньому великого-великого процвітання.